партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Доброго дня! З вами Тернопільська погода і я її ведуча Ольга Гавдьо. За народними повір'ями, 4 вересня святкують день Агафона Огуменника. Народ вірив, що у цей день на полях бешкетували лісовики. Селяни, щоб берегти звід їхніх чарів, одягали на виворіт сорочки. Також вірили, якщо день вдався сонячним, то дощів не буде ще 4 тижні. А якою ж насправді буде погода, ми дізнаємось від тернополян. Привіт, мене звати Міша. Я вам прочитаю прогноз погоди на 4 вересня. По області. Хмарно з проясненням, вночі короткочасні опади, вдень без дощу. Вітер північно-західний, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 6-11, вдень 14-19 градусів тепла. Передаю всім привіт. Прогноз погоди на 4 вересня. По місту. Хмарна погода з проясненнями. Вночі дощитиме. Вдень без опадів. Вітер з поривами 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-14 градусів. Тепла. Вдень 16-18 градусів тепла. У давнину помітили, якщо хмарі рідкі, то ранок наступного дня видасться ясним, але холодним. Я ж бажаю вам побільше сонячних днів та гарного настрою. До зустрічі на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.